І це би згадувало політичну авантюру. Входити в зняття ЦВК, не маючи чіткої конструкції, яке буде наступний склад оновленого ЦВК. Тому що 14 кандидатів на 13 посад, при тому, що рішення профільного комітету, що всі підходять. Скажіть, будь ласка, хто з них лишній? Тому гадаю, що цю авантюру ми не можемо сьогодні розпочинати. Треба продовжувати так, щоб все було відповідно до рекомендацій ПАРЄ, де чітко вказано, що повинно бути чітке представництво всіх політичних фракцій і груп.